Вітаю усіх, хто прокидається разом із нами. Ви дивитесь новини. Тіло 4-річного хлопчика, який зник вчора у Смиківцях Тернопільського району, патрульні поліцейські знайшли у річці Гніздечна без свідомості. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Ярослав Скалецький. За його словами, хлопчик зник близько 19-ї години на території дачного кооперативу Діброва. На виклик виїжджали працівники швидкої допомоги, як нам повідомила старший лікар зміни Олена Лісковець. Медики продовж 30 хвилин проводили дитині реанімацію, але врятувати не змогли. Наразі в поліції з'ясовують обставини випадку. Деталі ми повідомимо вам у наступних інформаційних випусках. Сьогодні в Тернополі стартують спортивно-патріотичні змагання «Кубок Шухевича». У спортивних залах 26-ї і 27-ї школи відбудуться змагання з футзалу, повідомила голова молодіжної міської ради при Тернопільській міськраді Леся Голик. За її словами, сьогодні братимуть участь близько 50 осіб. Загалом у Кубку Шухевича змагатиметься 7 команд. Це представники молодіжних громадських і студентських організацій. Протягом тижня часу громадські організації, які зголосились до участі, вправляються у вмілостях в різноманітних видах спорту. Це, зокрема, і змагання з футзалу, волейболу, футболу, футзалу, волейболу, баскетболу, також з шахів, інтелектуального змагу, який щороку має якесь інше трошки навантаження до теми року. Цьогоріч це сторіччя революції, тобто питання будуть пов'язані саме з цією темою. Окрім того, буде ще змагання з бігу, з плавання, а також зі скелелазіння. Спортивно-патріотичні молодіжні змагання «Кубок Шухевича» заснували у 2001 році на Тернопільщині. Вони відбуваються щороку на початку березня і присвячені пам'яті Романа Шухевича, головного командира Української повстанської армії, який загинув у боротьбі з російськими окупантами 5 березня 1950 року у селі Білогоща поблизу Львова. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, з проясненнями, без опадів. Вітер південно-західний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря вранці від 4 до 6 градусів тепла і ближче до обідньої пори позначки термометрів сягатимуть 10-12 градусів вище нуля. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. І на цьому тьома не все. Наступний випуск новин дивіться менш ніж за півгодини о 8:30. Дочекайтеся.